У Львові у прокат вийшов фільм «Гамбіт». Короткометражку зняли актори театру Заньковецької. Сюжет розповідає про батька-пенсіонера, який чекає сина з російсько-української війни. Життя – це як на дошці фігури, і нами ніби грають. І ми ніби не знаємо, куди нам ходити і що нам робити. Ми приймаємо якісь спонтанні рішення, розумові рішення, серцеві рішення, мається на увазі. І, власне, що в цьому фільмі наш персонаж несвідомо жертвує чимось. І яка це жертва? Глядач має собі обрати, яка це жертва. Чи одне, чи друге. Сценарій засновано на реальних подіях. Кошти, за які знімали фільм, зібрали на платформі «Спільнокошт». Зйомки відбувалися близько 5 днів на вулицях Львова. По наших розрахунках нам потрібно було 80 тисяч для створення, для втілення цього проєкту. Ми зібрали більше 50 тисяч, за що велике дякую нашим друзям, людям, які допомагали, долучалися, які, мабуть, теж не байдужі ці проблеми.